зараз такий перший раз бачив. Тут двох метрів така болванка. Попка це така болванка, бобунові. Ракета, як знаєш, що я. А з такого оружия нет. Я град бачив, я град сам стріляв. Це був не град? То не град. Оце не град зараз. Ні, а що це? Щось покрутче. Типа органи, як там? Типа з того. А то ви бачили снаряд, як він виглядає? Може, вони стирчать там. Серйозно? Так, їх видно. Стирчать. Там не один, а пара штук. А залишилось, не розірвалося. Да. А може, як розірвалося? А як він виглядає? Ну як виглядає? Ну, блін, як снаряд, другий снаряд. До 2 метрів. І ці болванки. Ну, як патрони. Так, звісно. Тільки такою шириною десь. І зверху, типа, така трубка по центру. І борт, типа, бокам. І одна і, типа, осколки. Ну, кажу, там стерчить вона. Там на горбі їх багато там. Вони туди бахкали, а сказали, туди снаряди з ними попадали до нас. Бо на базі наші пару привезли майора, ще там були. У наших я своїх відправив, 4 чоловіка. Там живот, ногу, шиї попали. З їх осколками поранило, так?